До системних проблем, що не вирішуються роками, тепер додались і карантинні обмеження, кажуть жителі острова. 2000 мешканців залишились відрізаними від цивілізації, розповіли журналістам Суспільного хортичани, які вийшли на дитячий майданчик біля 66-го будинку наукового містечка. Магазин один, там три дорого. Треба їхати в город, все скуплятися. У нас одна тут тридцятка була, як хорошо було, бо їдуть, а тепер ні тридцятки, нічого. Пішком ходимо. Куди? Ну, на металурга ходимо пішком. Туди і назад. Олені Горбачовій 62 роки. Вона працююча пенсіонерка. Каже, аби дістатися до місця роботи, щодня виходить із дому о 5:30 ранку. Йде пішки через міст до вулиці Тюленіна. І вже звідти намагається доїхати до заводу «Дніпроспецсталь». Додому повертається також із труднощами. Предоставить нам якийсь транспорт, хоча б... Просимо надати нам хоч якийсь транспорт, хоча б кілька рейсів зранку, аби вивезти людей на роботу. Я не одна така. Ходимо пішки до траси, хоча надії на те, що транспорт, який їде із Бабурки, нас забере, немає. Тому частіше їдемо аж до вулиці Тюленіна. А вчора вранці я простояла на Тюленіна годину. Водії не брали. Що робити? Я не можу не вийти на роботу. Наш транспорт відмінили, а мимо нас... Наш транспорт скасували, а в той транспорт, котрий їде на Хортицький житловий масив, підсісти у режимі обмеження пасажиропотоку неможливо. Тому до проспекту Металургів ходимо пішки, а на це витрачається багато часу. Але громадянам 60+ не можна віддалятися від свого будинку на відстань більше 2 кілометрів. А від наукового містечка тільки до мосту Преображенського – 1,5 кілометри. Від вулиці Садівництва додайте ще 1,5 кілометри, а від овочівництва – 7 кілометрів. Звичайно, намагаємось допомогти своїм пенсіонерам, але їм вкрай необхідні спецперепустки на громадський транспорт. Хортичани кажуть, аби привернути увагу до своїх проблем, неодноразово телефонували в управління транспортного забезпечення Запорізької міської ради. Звертались і до заступників міського голови в соцмережах. Але марно. Транспортні обмеження у місті будуть і надалі посилюватися, повідомив телефоном журналістам Суспільного начальник управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку з Запорізької міської ради Олександр Власюк. Пенсіонерам він нагадав про режим самоізоляції. Основна теза – це карантинні заходи, тому що пенсіонери якраз підпадають під головну категорію в ризику. Це питання більше не до транспорту, все, що відповідно до наших обов'язків, ми виконуємо. Транспорт працює, люди їздять тільки на роботу відповідно до дозволів, які в них є на руках. Без дозволу, без маски в громадський транспорт засіб. А чи можливо повернути хоча б один рейс 30-го маршруту, який ходить на острів? Я думаю, що ні. Ніхто, ані держава, ані місто не можуть забезпечити доплату автоперевізникам, щоб вони возили і через це зазнавали збитків. Ми з ними розмовляли, були зустрічі. Вихід для хортичан один – виходити на дорогу, а перевізники вже попереджені, що треба підбирати людей на острові, щоб хоч якось забезпечити пересування. Поки нічого іншого ми запропонувати людям не можемо. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.